сьогодні буде огляд навіть не 3 квартир, а 4. Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам зробити огляд нашої квартири в Буенос-Айресі, яку ми орендували на Airbnb на 1 місяць, і він вже закінчився. Уявляєте, дуже швидко, я навіть не помітила. І сьогодні ми переїжджаємо на іншу квартиру, тому що ця була, на жаль, зайнята. Тож сьогодні буде таке відео 2 в 1, 2 квартири в Буенос-Айресі, приблизно однакова ціна, приблизно однаковий район місця, це район Палермо. Сподіваюся, вам буде цікаво, напишіть в коментарях взагалі, і давайте покажу вам цю квартиру. Якщо ви плануєте подорож в Буенос-Айрес, то туристи найчастіше обирають райони Палермо, Реколета та Пуерто-Мадеро. Ми зупинилися саме в Палермо, тому що тут багато кав'ярень, ресторанів, зелених парків. Безпечно гуляти, достатньо зручно жити, особливо якщо ви приїжджаєте десь на декілька днів або тижнів. Тож, якщо ви плануєте подорож саме сюди, обов'язково розгляньте саме ці райони. До речі, якщо ви тут вперше, то я не лише подорожую, за професією я нутриціолог і психолог у навчанні, працюю з розладами харчової поведінки. Якщо вам потрібна консультація або підтримка у формуванні здорових харчових звичок, усі контакти я залишу в описі під цим відео. Привіт! Ну що, заходимо сюди в квартиру, тут така велика living room, зала разом з кухнею. Ми вже збираємося переїжджати, тож трошечки є такий безлад. Насправді кухня була... Боже, щось впало. Насправді кухня була дуже зручною, є все, що потрібно для життя. Є навіть кавомашина, є такий, я, до речі, ніколи не бачила, штука, щоб робити капучино. Я насправді такий капучинатор, я не знаю, як це називається. Дуже прикольна штука, є дуже класна духовка, ми використовували, тостер, пральна машина, тобто взагалі кухнею ми задоволені дуже і дуже сильно. Ми зараз вже збираємося, виїжджаємо, і є дуже великий балкон. Насправді зараз не сезон, зараз тут зима, тож на вулиці дуже прохолодно. Але влітку, мені здається, якщо тут поставити якісь меблі, буде просто неймовірно класно. Тут, я не знаю, бігати можна насправді. Дуже багато місця. Ось квіточка замерзла, не знаю, чому вони її поставили на балкон. І також великий телевізор з саунд-системою. Netflix, YouTube, Smart TV, все що завгодно, дуже класно. Так, далі давайте переходимо до ванної. Звичайна ванна, душова, є біде, туалет, все як завжди. Вода гаряча, все супер. І спальня. Нічого особливого. Звичайна спальня, дуже світла, дуже комфортно. Нам взагалі тут було дуже класно і комфортно, дуже тепло, велика шафа, є підлога з підігрівом. Тобто ми, якщо б чесно, якщо б ця квартира була вільна наступного місяця, ми б і не переїжджали. Але, на жаль, вона зайнята. Тож зараз подивимося, що нас чекає в наступній квартирі. Мені самої дуже цікаво. Так, ну що, ми приїхали, зараз заходимо в нашу нову квартиру. Ось тут є таке дзеркало. Silk. Зараз подивимося, як це виглядає. З сумками їдемо в ліфті. Ось такий ліфт. З кожної сторони дзеркало. Дуже маленький ліфт, ми тут навіть не поміщаємося. З сумками. Так, ну ось так виглядає під'їзд. Зараз подивимося. Так, ну що, зараз подивимося, як виглядає квартира. Це буде розчарування, чи буде дуже comfortable stay. Ага, ну що ми бачимо? Вона менша. Зараз я сумку поставлю, розбуюся. Вона набагато менша. Давайте спочатку що відкриємо ці жалюзі. Така ось living room. Дуже холодна підлога. Дуже прохолодно. Ой, це я за щось. Є кондиціонери. Також зараз треба відкрити тут віконечко, телевізор. Саме цікаве, туалет і кухня. Туалет ось такий. Шавер.
Ось такий. І кухня найцікавіше, що мене турбує. Боже, дуже-дуже холодна підлога. Холодильник. Боже, з якого боку? А, з цього боку відкривається. Холодильник. Не дуже чистий. Ну, коротше, ви бачите, якщо порівнювати ту квартиру і цю, то та, мені здається, була набагато краще. Ось. Ну, подивимося. Сподіваюся, що буде нам тут комфортно. Треба то тільки трошки, не знаю, поприбирати. What do you think, baby? So I want to go buy coffee. I have coffee for you. Ну що, ми зайшли поснідати. Насправді думаємо, що зараз робити, тому що квартира нам не дуже сподобалася, тому що я ще там знайшла таргана. Тож навіть не знаю, що робити. Повернення за місяць проживання неможливо, але можна написати в підтримку Airbnb. Що будемо робити, навіть не знаю. І я собі замовила ось такий авокадо тост у мого чоловіка шніцель з гов'яжий шніцель. У мене сік і кава. І ось таке гарне місце. Так, і в нас, бачите, вийшло 52 тисячі песо за наш сніданок. Це десь $40. Ну так, дороговато, ну це Аргентина. До речі, якщо ви платите готівкою, то у вас скидка, дискаунт 10%. Я зі своїми валізами, як ви бачите, чекаю чоловіка. Зараз будемо заселятися на іншу зовсім квартиру. Я не знаю, чи повернуть нам кошти за ту, але насправді там просто був такий запах. Я ще знайшла, як я вам вже сказала, цього таргана в душі. Ну і загалом просто все було трошечки таке, знаєте, занедбане. Не було взагалі там ні сковорідок, ні кастрюль в нормальному стані, щоб готувати. Запах такий, начебто, знаєте, там курили. Через це ми вирішили переїхати. Це також район Палермо. Бачите, у мене тут сумки. Тут ми збиралися, швиденько думали переїхати. Взяла всі речі з кухні, наші тапочки домашні, капці домашні. Тож я не думала насправді, що так вийде і що дуже так швидко прийдеться шукати нове житло. Я розумію, що, можливо, це був не такий прям і жахливий варіант, але, знаєте, місяць жити в житлі, яке тобі не подобається, і за яке ти платиш достатньо багато коштів. Ну, як на мене, це не дуже справедливо. Сподіваюся, ця квартира буде нормально. Так, друзі, ну що, ми заїхали в нові апартаменти. Дивіться, тут є туалет на нижньому поверсі. Так, це мені подобається вже набагато більше. Ви не подумайте, що я капризна дама така, але насправді, коли ти платиш за щось, хочеться дійсно отримувати гарну якість. Я не хочу сказати, що ті апартаменти були погані. Просто якщо порівнювати ціну, так, і те, що ми, наприклад, мали на той квартирі, і запах сигарет і таргани, вибачте, але це, мені здається, це недопустимо. А тут, дивіться, отака от мила хата, 2 робочих місця є, шафа достатньо велика. Не можу сказати, що вона прям така, знаєте, чиста. Видно, що тут жили люди, видно, що її здають в оренду. Але дуже непоганий краєвид, є телевізор, місця достатньо багато. Ось. Сподіваюся, що нам тут буде комфортно. Зараз ще подивимося. Туалет чистий. Головне перевірити, начебто чистий. До речі, цікаво, чи є тут душ. Чи є тут якісь засоби для прибирання, тому що наразі я взагалі нічого не бачила. Ага, ось дивіться, рушнички. А де ж пральна машинка? Де пральна машинка, ви мене спитаєте? А пральної машинки я не бачу.
Оце вже цікаво. Зараз будемо шукати. Друзі, ви не уявляєте, що трапилося нас. Переселили ще в іншу квартиру. Тож сьогодні буде огляд навіть не 3 квартир, а 4. І це вже та квартира, яку ми забронювали сьогодні. Там було прибирання. Через це ми до вечора аж ходили, гуляли, працювали в кафе, їли 2 рази. І зараз я вам вже її покажу. Ось така світла будівля. Зараз Тім відкриває. Подивимося, що там вони нам наприбирали. Сподіваюся, що ми вже будемо задоволені, дуже втомилися. А ще завтра на мене чекає подорож. Так, давайте подивимося. Є? Так, ну що, це ми вже купили квіточки. Є чайничок. Давайте перевіримо, що там всередині. Більш-менш. Ага. Туалетний папір. It's you buy or it was? Є? Це ми купили туалетний папір, це вони поставили. Є блендер, достатньо вже все чистенько, свіжо. Я так думаю, що вони помили. Виглядає? Looks so good. Where? Є телевізор. Є? So took you there. Є балкон, але вже, мабуть, що покажу його завтра. Є гриль, можна грилем тут робити барбекю. Давайте саме цікавіше подивимося, що там наверху. Сподіваюся, щоб воно було гарне. Так. One of them, yes. Так, ну що, дивіться, це я. Це ось тут. Давайте подивимося. No, on photo, what it was in photo? Ванна, є шторка, є біде. Все чистенько. І давайте подивимося, що тут. Тут стіл. Стіл. Кровать. Ну, все чистенько, все добре. Така сама плюс-мінус квартира, трошки інший ремонт, але загалом все однаково. Зараз вже будемо відпочивати. Є here also have mirror. Вже зараз будемо відпочивати, дуже втомилися. Нарешті ще на 1 місяць знайшли домик для нас. І сьогодні вже о 3-й годині ночі я виїжджаю. І виїжджаю в таку соло-подорож. Одна. Де буде дуже-дуже холодно. Сподіваюся, вам все покажу. Якщо ви здогадалися, що це таке, пишіть у коментарях.